Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Сака і сьогодні ми починаємо новий серію Minecraft Hardcore. Якщо ви не проти, я буду грати в вибраному місці. Ви не проти. Так, начебто запис не висне. На скріна чомусь мого немає. Це дуже дивно. Добре, може пізніше подивитися. Не добуваємо ще світ, тому що ні, не може робити. Хоче тому копія і запис висне. Це 19 FPS, ще супер. Супер ставити. Наче висне. Готовка стоит на выключанке. Вообще отлично. І зараз мені потрібно дерево. Для топлива. Пічку. Добре, я зроблю розпочатку ще менше. Господи. Якось вже це робити. Авто. Я зроблю 106 чанки. Тоді не так буде писати. Це надія. Це я вже другий раз записую відео на трансляції TikTok. Я балдею. Весночі. О, мене і повернувся. Життя. Ура! Ура! Механік тільки одне, чому ви? Якщо я не ошибаюсь на 15 метрів або 10. Це або на 4 факела. Запись висне. Чому ти вияснив зараза? Ти ж не вис мене ніколи. 35 FPS. І взагалі не дуже все. Ти виснеш. Вона радувати.
Він не... Ні, висне. Перестав висне. Висне. Взагалі класно. Прийміть, пожалуйста, через людину. Модерація. Вона чекає. Мої улюблені модератори. Що з людину? На просто це. Це мінус вайп. Прыжок в лири. Мав прямо туди полетати. Я стараюсь не напитать. Модератор, алло. Прийміть, пожалуйста, людину. Ай, боже, окей. Придется снимать, понятно, что никто не хочет снимать. На, все. Нет, не все. Нести, стрибай, нести, стрибай, нести. А, не понял. О, залізу. Салам. Якийсь 8-15. Запис. Не дуже хороший Wi-Fi. Я в ньому не сомневался. Та сам. Бо ніхто поки що не хоче приєднатися. Нестабільне підключення к інтернету. Та я по записі, в принципі, бачу нестабільно. На тільки 1 кадр в секунду. Да, 1 кадр. Обожнюю це, коли 1 кадр в секунду. Вообще кайф. 40 FPS. 34, 35 FPS, 36. Я стою, FPS есть. Я стою 46 FPS. И падает до 41 FPS. Тест тут 39. Я начинаю идти, FPS улетая в космос. Нахуя ще він ракета. Не залізо, ніфіга собі багато.